10 днів відпочинку позаду. Рівненський Верес зібрався на перші тренувальні збори у Рівному. Звичайно, хотілося, щоб більше віддихнути, тому що 10 днів маловато. Все-таки 5 місяців ми працювали майже без вихідних. Але все одно з'їздили в Турцію з сім'єю на море, перезагрузилися, відпочили і з новими силами готові працювати далі. Богдан Когут, основний голкіпер команди у чемпіонському сезоні, працює із подвійною інтенсивністю. На його позицію клуб підписав вихованця Академії Київського «Динамо» та основного голкіпера Донецького «Олімпіка» в минулому сезоні Артема Кичака. Не лякає, конкуренція – це завжди на користь, так що будемо працювати, хто сильніше, той буде грати. Тренується разом із командою півзахисник Дмитро Кльоц та ще один екс-гравець Донецького «Олімпіка» Євгеній Пасіч. Брат-близнюк Геннадія уже грав за народну команду у прем'єр-ліговому сезоні 2017-2018. У мене закінчувався контракт. Надійшла пропозиція від Вереса. Вірт мене добре знає. Я вже тут був раніше. Думав недовго. Відразу прийняв рішення, щоб перейти у цей клуб. Брат мене підтримував. Казав, давай переходь. Будемо грати разом. Також поповнення у тренерському штабі. За фізичну підготовку та реабілітацію футболістів відповідатиме Павло Сіренко. Він 4 роки тому уже працював у Вересі. Літній збір поділили на 2 етапи. Перший у Рівному триватиме до 3 липня. За цей час Верес зіграє 2 матчі – у Луцьку проти Волині та у місті Лева проти ПФК Львів. Другий етап підготовки пройде у Винниках на Львівщині. Там команда зіграє 5 спарингів, зокрема із Рухом, Агробізнесом та Львівськими Карпатами. Ще 2 суперника визначаються. У цих матчах Юрій Вірт зможе перевірити, у якому стані команда та новачки. Я їх попередив, що буде важка праця, і тому футболісти мають бути готові. Сьогодні саме головне, що всі зібралися, всі здорові, всі з великим бажанням приступили до тренувань. Є футболісти на перегляді. Я думаю, що до кінця першого збору ми определимося по них. Є футболісти, які, думаю, день-два вже підпишуть контракт. Аби підготуватися, у народної команди є місяць. Прем'єр-ліга для Вереса розпочнеться 25 липня у Луцьку поєдинком проти Колоса. Вадим Мороз, телеканал ITV.